71-шу добу на нашій землі триває жорстока кровопролитна війна. Неможливо звикнути до трагедії, які вона приносить у життя українців. Найжахливіше – це втрачені життя. 5 травня на центральній площі Сміли прощались із Станіславом Семенюком, молодим хлопцем, що загинув у боях в Харківській області. Солдат, оператор протитанкового відділення взводу вогневої підтримки 6-ї десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону Семенюк Станіслав Андрійович загинув 29 квітня 2022 року в ході оборонного бою підрозділів бригади поблизу населеного пункту Довгенька Харківської області. На площі перед будинком рад не міг стримати сліз ніхто, адже навіть не знаючи Станіслава особисто, великий жаль охоплював всіх за втраченим молодим життям. Для когось він був сином, для когось товаришем, для когось хлопцем, що жив по сусідству, а для когось просто земляком зі Сміли. Сьогодні прощаємося з молодим, прекрасним героєм, який віддав своє життя за соборність, суверенність і незалежність нашої держави, за майбутнє України, незалежної від окупанта. Ворог безжально вбив нашого дорогого земляка. Я хочу висловити слова скорботи мамі, батьку, всім рідним і близьким, товаришам, всім, хто знав Станіслава при житті. Вкотре ми вже збираємося на цій площі. З трагічних новин, з трагічних подій хочу виразити щирі слова співчуття родині нашого героя загиблого, молодого Станіслава. Стас, який віддав саме найцінніше, що в нього було, це життя. Життя за мир, за спокій, за незалежність, за суверенність нашої держави. Всі у промовах кажуть, що герої не вмирають, вони будуть жити вічно. І все залежить від нас, наскільки ми будемо берегти пам'ять про них і розуміти, якою ціною нам нині дістається незалежність нашої держави. Ми віддаємо данину шани захиснику України, сльозами проводжаючи його в останній путь. Священники ж звершують молитву за упокій душі загиблого та Словом Божим утішають родину та міську громаду. Пам'ятаємо наших героїв. Вони герої не тільки України. Вони герої добра, вони герої правди, вони герої справедливості. Сьогодні, щоб кожен із нас розділив горе і печаль цієї родини, щоб кожен із нас оцю злість на орків, на цих ворогів нашої держави перетворив на мужність, щоб кожен зробив свою частку для спільної перемоги, щоб жертва його була недаремна. Ми бачимо, що дуже багато молодих хлопців, воїнів-захисників пішли, щоб захищати нашу землю українську. Дуже важко ховати молодих воїнів, які віддали своє життя, тому що ми бачимо, що нас тут, в місті Смілі, є спокій. І завдяки таким воїнам мужним, які є на передовій, ми маємо спокій. Ми маємо їм подякувати і завжди в своїх молитвах згадувати кожного воїна, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави. Станіславу Семенюку тепер назавжди залишиться 25. Адже лише місяць не дожив він до свого 26-річчя. Ворожий снаряд обірвав його молоде життя. Стоячи на колінах, сміляни прощалися з земляком-героєм. Це найменше, як ми можемо подякувати за його жертовний вчинок захисника рідної держави. А українські військові обіцяють помститися за кожного свого загиблого побратима та обов'язково вигнати окупанта із України.